говорити далі будемо про проблеми нашого міста, а зокрема про водну артерію, про Південний Буг. Кілька тижнів тому Хмельницький рибоохоронний патруль зафіксував факт мору риби в межах міста на Південному Бузі. Аби привернути увагу до проблеми серйозного забруднення води у річці Південний Буг, громадські активісти Хмельницького започаткували флешмоб, до якого усі ми можемо доєднатися. Тож про те, в якому стані річка, та про те, як доєднатися до флешмобу, запитаємо у гостей, які доєднуються і онлайн до нашого етеру, і є в нашій студії. Це ініціаторка флешмобу «Хочу чистий Буг» Вікторія Фурманчук та член правління громадської організації річки Хмельниччини Павло Возданецький. Я вас вітаю в нашій студії. Слава Україні! Привіт! Отже, пані Вікторія, із вас розпочнемо. Ви зафіксували особисто цей мор риби, бачили, постили це в мережах. Розкажіть, як це відбулося, за яких обставин? Так, я щоразу є на річці, я займаюся веслуванням, звичайно, це моє хобі, не професійно. І щоразу я бачу мертву рибу, і це відбувається не перший сезон. Я писала скаргу в міську раду, я отримувала відповіді. Ось, наприклад, 21-й рік дали відповідь про те, що заходи з біологічної відбуваються заходи з біологічної меліорації, здійснюється обстеження прибережних смуг, навіть розроблено проєкт будівництва очисних споруд. І, звісно, згадали про те, що проєкт закону України про державне регулювання у сфері майних засобів знаходиться на розгляді. Це, мені здається, та історія, що не на часі. Пане Павло, от якщо говорити про взагалі мор риби у Південному Бузі, наскільки це для нас, на жаль, звична ситуація? Я хотів би свого досвіду, своєї пам'яті сказати, що, здається, в 2015 році був загальний мор риби через такий якийсь залповий скид забрудника, і тоді вмирали різні види риб. Тобто це і хижа риба тоді помирала, і товстолобики, і коропи, і карасі. Тоді був масовий мор. Хмельничани, я думаю, пам'ятають добре цей трагічний для екосистеми Південного Бугу рік. Але зараз в основному гине товстолобик строкатий, який запускають в річку для того, щоб, ну, ви знаєте, екосистеми – це дуже складні такі багатоелементні речі. І інколи люди спрощено все сприймають, що ми от запустимо в воду, в якій багато водоростей, і вона цвіте, товстолобика, товстолобик буде харчуватися цими водоростями, буде очищати воду. Ну, насправді відбувається інколи певні речі, які ми не передбачали. Наприклад, що товстолобик починає отруюватися цими водоростями, тому що самі по собі водорості, їх є багато видів, ці мікроскопічні водорості, я вже не один раз говорив, синьо-зелені, вони фактично є ціанобактеріями, вони вміють генерувати токсин. Тобто сама по собі вода Південного Бугу, вона, звичайно, недостатньо чиста. І плюс ось цей фактор, що ця вода Південного Бугу, вона багата на живильні елементи. Те, що для нас відход життєдіяльності, то для мікроскопічних водоростей і ціанобактерій це дуже поживний елемент. Крім того, якщо ви подивитесь супутникові знімки, Google Maps відкриєте, то ви побачите, що вздовж русла Південного Бугу, ну, тотальне розорання за останні роки. І ці сотні тонн добрив, які висипають аграрії на поля, які дуже близько до води розорані, і потоки дощу, звичайно ж, змивають ці добрива в Південний Буг. Добрива, вони не тільки сприяють росту рослин, а сприяють і росту, звичайно, мікроскопічних водоростей. Деякі водорості дуже токсичні. Знову ж таки, які водорості в Південному Бузі ці мікроскопічні, які там ціанобактерії, це треба займатися, ну, дуже серйозно. Встановлювати не тільки хімічний склад води, а також встановлювати видовий склад ось цих ціанобактерій, які за рахунок забрудненості води біогенними елементами, тобто елементами, які сприяють життю, але сприяють такому простому, да, водорості, мікроорганізми. І ось в нас така ситуація. Тому з моєї точки зору це найбільш така plausible version, як кажуть англійською мовою, найбільш ймовірна версія, це те, що товстолобик отруюється мікроскопічними водоростями. Вони містять доволі серйозні токсини, вони небезпечні для людей, викликають в першу чергу алергічні реакції, тобто почервоніння шкіри може бути після купання. Але ці токсини найбільш небезпечні, звичайно, для печінки,
людини. І сам товстолобик, це така рекламна література, коли пишуть, що товстолобик харчується отруйними водоростями, а сам при цьому абсолютно не отруйний. Ну, це далеко не так. Я от ознайомився з статтями, і науковці брали аналіз тканин товстолобика, і особливо його аналіз печінки, то денна норма максимальна по концентрації токсинів певних ось цих з водоростей, то 1 грам ви можете з'їсти, і це безпечно буде. Ну, а в нас же рибаки, коли зловлять велику рибу, вони ж їх запікають і з'їдають. Я говорю саме про товстолобика, це він так накопичує ці отрути. Тому він і сам, імовірно, я так вважаю, що труїться цими мікроскопічними водоростями. Тут може бути і захворювання, якесь певне, епізоотія, таке теж буває. В нас, на жаль, от така системна якась робота з вивчення ось проблем Південного Бугу, вона поки що недостатня, і я думаю, ви здогадуєтесь чому. Тому що в нас війна, і гинуть чудові люди. От Олег Собченко, наприклад, великий екологічний активіст, він був убитий під вугледаром росіянами. Тому от ми втрачаємо хороших людей, часто втрачаємо хороших спеціалістів, унікальних спеціалістів. Це дуже важко. Але радує те, що в нас є молодь, небайдужа молодь. І молодь цікавиться наукою, а наука – це інструмент до пізнання природи. Тому не можна все так спрощувати. Я спробував, як не фахівець, я кажу, я людина, яка просто цікавиться темою, читає наукові статті. Я не претендую на істину в останній інстанції, але мені імпонує те, що хмельницька влада останніми роками постійно звертає увагу на проблеми водосховища, департамент інфраструктури шукає рішення, і тут цілий вузол такий, Гордіїв вузол проблем, і розрубати його неможливо. Ви знаєте, напевно, зараз війна – це має стати тригером для молодих людей, взагалі для небайдужих мешканців міста, і навіть для байдужих, зокрема, звернути увагу на те, де ми живемо у тилу і маємо вирішувати ті проблеми. От, пані Вікторія, насправді Південний Буг все більше людей бачить іздалека, саме через забруднення річки і через те, що ми обурюємося, як від якої, який там у неї запах, ми бачимо, якого кольору ця вода. Ви на воді часто. Яким ви бачите Південний Буг? Насправді, я бачу його прекрасним. Можливо, я буду говорити зараз одними прикметниками, але Південний Буг, він дійсно прекрасний, він щоразу різний. Це залежить від пори року, чи є сонце, чи є вітер, змінюються кольори, є безліч птахів. Якщо ви не маєте дозвілля на річці, будь ласка, організуйте його собі, і ви також це побачите. Якщо ви часто, там перебуваєте, ви можете бачити всі ці зміни, які відбуваються з природою. І от, наприклад, у мене щоразу відбуваються якісь різні тренування. Дощ – одна історія, туман, хвилі. Один раз було тренування, коли був повний штиль. І було таке враження, начебто вода, вона є дзеркальною. І таке враження, що ти зависаєш просто між хмарами. Це чарівно. Для мене це безцінні є такі хвилини, проведені на воді. І мені дуже щиро, мені шкода, що там все так печально. Коли я розповідаю про цю історію своїм знайомим, як правило, мене перебивають. Віка, там ж так брудно. Так, там брудно. Коли там холодно, це ще якось можна ігнорувати. Коли стає тепло, стає зовсім печально, вода змінює колір від зеленого до коричневого, стається запах неприємний, мертва риба, водорості. І багатьох людей, які дійсно хотіли б займатися чимось на воді, це спиняє. Бо кажуть, я просто боюся впасти в цю воду, в цю гить. Але якщо подивитися з іншої сторони на цю ситуацію, ми маємо просто безцінний ресурс. Наша річка в центрі міста. Якщо ми будемо гуглити відпочинок на воді Хмельницький, ми будемо мати велику кількість результатів. Але не всі зможуть скористатися. І якщо порівнювати басейн і відкриту водойму, мої найкращі спогади з дитинства, як мене батько навчав плавати влітку на річці. А своїй дитині я не дозволяю купатися. Це дуже прикро. Ми маємо таку можливість, ми нею не користуємося. Крім того, ми її самі ж забруднюємо. І коли ми це ігноруємо, ми приймаємо рішення ігнорувати. І це дуже прикро.
От пані Вікторія говорить дійсно про колір річки, який змінюється, і ми це бачимо, і запах, і так далі. Пане Павле, і з чим можна це пов'язувати? Які причини того, що щороку чи з кожним роком все більше Південний Буг стає брудніше? Ну, я хотів би уточнити. В нас не зовсім річка Південний Буг в межах міста, в нас водосховище на річці Південний Буг. І водосховище – це така доволі неприродна штука, яка апріорі погіршує якість води. Тому що в водосховищі гірший водообмін, і це неприродно для води мати перешкоду в русі. Якщо ви уважно подивитесь, то в літні місяці ви помітите, що вода з нашої греблі міської по вулиці Кам'янецькій, вона дуже в незначному обсязі витікає. Тобто ось це водосховище, воно було створене перш за все для живлення радянських заводів, які штампували різне озброєння. В нас були заводи, які випускали електроніку, вони забруднювали досить сильно. Тобто оці такі гарні спогади про 80-ті роки, вони насправді часто містять незнання того, що тоді в міське водосховище скидали велику кількість важких металів. Там і іони ртуті, і кадмію. От, це все можна довести. На жаль, скидання хрому шестивалентного і зараз продовжується, тому що промисловість працює. І я хочу сказати, що перше, в нас не річка, а водосховище. І це вже важче її лікувати. Друге, це проблема комплексна. І в нас критична ситуація в водопровідно-каналізаційній галузі. Війна, вона унеможливлює нормальний розвиток цієї галузі. Хмельницький прийняв велику кількість переселенців. Це додатково збільшило навантаження на очисні споруди. Дуже добре, що міська влада зараз інтенсивно працює, впроваджує ось уже, наскільки мені відомо, проект з модернізації очисних споруд в Давидківцях. Але я би так, як альтернативну думку, додав би, що Хмельницький місто з великим потенціалом, варто подумати про те, щоб очисні споруди були ще десь в районі Дальніх Гречан, щоб вони очищували як стоки приватного сектору Дальніх Гречан, так і селище Олешин. Тому що воно теж дуже динамічно розвивається. Ми знаємо, там є плани і побудови нового житла для переселенців. Тому ось такі речі, вони мають бути комплексні. Але ви розумієте, що система управління, вона в нас в Україні тільки формується. І доволі складно, от, критикувати завжди легко, але реалізовувати великі проекти – це завжди велике навантаження. І, на жаль, я от вже згадав Олега Собченка, і я думаю, багато хмельницьких підприємців розуміють, що найближчим часом доведеться одягнути військову форму дуже багатьом українцям. Тому що задача номер один – це захистити нашу державу. І, звичайно, треба дбати про природу. Тут можна сказати, що більша залученість жінок може бути в і різні інженерні ось такі проекти. Це дуже корисно залучати більше людей для того, щоб хмельницька інфраструктура краще розвивалася. Є і природно орієнтовані рішення, які дозволяють нам використати рослини для очистки води. Тобто на Заході це широко використовується. І в вашому ефірі телеканалу ТВ7+, ми вже неодноразово показували ось ці природно орієнтовані рішення. Але знову ж таки, показати картинку – це просто. А впровадити от в місті, серйозно зробити проект з усіма вимогами – це доволі велика робота. І з позитивного, наприклад, департамент інфраструктури постійно брав участь в заходах громадської організації річки Хмельниччини. І, власне кажучи, Хмельницький – це побратим міста Шеффілд, і там є серйозна адаптація до змін клімату. І була нещодавно, кілька місяців тому, конференція, де ми обговорювали використання цих і природно орієнтованих рішень для очистки стічних вод. І в нас і архітектурне бюро Райфшнайдера, наприклад, дуже сучасні рішення впроваджує для мікрорайону Озерна. Звичайно, є інші мікрорайони, які не так динамічно розвиваються. Ось тут проблема, але це проблема така соціально-екологічна. Це не просто якась екологічна проблема, вона комплексна. І в нас недостатня зарплата в водоканалі. От вимагати очистки по європейським нормативам стічних вод на старому обладнанні, яке розвалюється, і коли персоналу дуже складно платити такі ринкові зарплати, я людина, яка працювала довго в водопровідно-каналізаційній галузі, я скажу, що дуже важливо зберегти і примножити от кількість фахівців, які реально розуміються, що таке очистка питної води, що таке очистка стоків.
Тому це все складно і спрощувати не можна, але в мене велика надія на нашу молодь. Правда, є одна загроза, тому що якщо запитати в молоді, якого кольору річка, то, як пані Вікторія сказала, вона зелена, коричнева, і мало хто пам'ятає прозорий південний буг от з таких людей середнього віку, а молодь взагалі не знає, що південний буг був колись прозорий. Тобто це така комплексна проблема, і суспільство до неї рано чи пізно доросте. Але великі такі масові інвестиції в нашу інфраструктуру, ну, з моєї точки зору, поки війна, ну, дуже складно. Ви бачите, ми маємо таку техногенну катастрофу, терористичний акт росіяни вчинили на Каховській греблі. От, але і побудова того Каховського водосховища – це був великий злочин проти природи. Тепер повторно постраждали внаслідок паводку люди, перш за все, і багато стареньких загинуло, людей, тварини. Ну, ви це все бачили. Але це, знову ж таки, це дискусія про воду. От, греблі досить небезпечні споруди, і чим більша гребля, тим вона небезпечніша. Ми в цьому пересвідчили, що вони ворогом можуть бути використані для терористичного акту. Ну, я би на питання хотів би відповідати, задавайте, будь ласка. Пане Павле, давайте, якщо зараз ситуація в руках ініціативних людей, що кожен із нас може зробити? Що в наших силах, аби Буг був чистіший? Я би сказав, що дивіться, можна почати спочатку з парку Чекмана. От якщо ви йдете на вході в парк Чекмана, да, з вулиці Городньої, там є невеличке таке озерце. От зверніть увагу, який колір води в тому озерці і в інших таких водоймах в парку. Ви побачите, що воно найбільш проблемне. От туди, з моєї точки зору, яким чином потрапляють сполуки фосфору і азоту. То можливо, неочищені стоки. І вони підживлюють ці мікроскопічні водорості. То треба спочатку взяти маленький ось такий об'єкт на вході в парк, розібратися нарешті, хто ж там, імовірно, з моєї точки зору, скидає стоки. І от такими маленькими кроками в нас є проєкт план управління річковим басейном. Дуже багато Україна змінила от в сфері управління водними ресурсами. Якби не війна, я впевнений, що ми би значно інтенсивніше рухались би, швидше рухались би до екологічного майбутнього. Але перш за все має бути ще зміна екологічної свідомості. Поки люди були дуже бідні, вони їх мало цікавили проблеми довкілля. Мені здається, що зараз от проблеми довкілля вони на другому місці після проблем безпекових. Ну, для мене особисто це так. Пані Вікторія, якщо говорити про особисті дії містян, як вони можуть доєднатися до того, аби привернути увагу місцевої влади або привернути увагу інших людей, поки що байдужих, до проблем Південного Бугу? Ну, йому зробити це дуже просто. Я помітила, що багато людей фотографуються на фоні річки, на набережній, на сапах. Будь ласка, виставляйте ці фото в мережу, підписуйте хештег «Хочу чистий Буг». І мені здається, що чим більше нас буде, тим є більша вірогідність, що нас почують. Ми просто продемонструємо владі, що ми зацікавлені, що ми не байдужі. Чи маємо ми тегати також департаменти або міського голову в цих постах, аби більше привернути увагу? При бажанні я це роблю. Кого ви тегаєте? Розкажіть нашим глядачам, щоб вони це зробили теж. Поки що це служби, дотичні до річки. Так. У пості все є. Так, у пості все є. Вікторія Гурманчук, шукайте у Фейсбуці. Саме так, так? Можна доєднатись, побачити або ж пишіть. Ще раз хештег давайте озвучимо. Чистий. Хештег «Хочу чистий Буг». Хочу чистий Буг. Тобто можете обирати фото, або у вас воно вже є на фоні річки, або ж доєднуйтеся і сфотографуйте, прийдіть на Південний Буг і побачите, в якому він стані прямо сьогодні, і обов'язково доєднайтеся. Пане Павле, якщо говорити про привернення громадськості, чи міська влада реагує на такі методи? Дозвольте, я доповню от пані Вікторію, бо написати хештег і вимагати влади можна. Я рекомендую, хто має автомобілі, заїжджає на автомойку. Є різні автомийки. І от автомийки якраз використовують дуже потужні миючі засоби, які містять фосфати. І далеко не всі автомийки, я кажу за місто Київ зараз, далеко не всі автомийки підключені до мережі очистки стоків централізованої. Тобто деякі власники автомийок в місті Києві, я припускаю, що і в Хмельницькому такі можуть бути, вони підключаються до дощової каналізації. А це різні системи,
Якщо в нас на побутовій мережі каналізаційній є очисні споруди на кінці, вони ледь-ледь працюють, вони не можуть усувати сполуки фосфору в достатній кількості, але хоча б там є очисні, то на спорудах, які збирають дощову воду, дощова каналізація, це такі прямокутні решітки, коли туди потрапляє вода з автомийки з сіпіною, з цими фосфатними миючими засобами, то вона виливається в південний бух. І побутові стоки забруднюють. Тому, от, коли ви миєте автомобіль, запитайте, а ви маєте договір з водоканалом? Ви куди йде ця вода? Вона в міську каналізаційну мережу надходить. Тому ось це, з моєї точки зору, теж дуже важливо. Поступово хоча б бізнес має бути відповідальним, екологічно відповідальним, а не просто робити гроші от, і забути про природу. То я би ось такий додав ще варіант. І плюс я запрошую ще хмельничани, почитайте в Фейсбуці, є такий, така сторінка «Малі річки Вінниці». От в Вінниці дуже системно влада працює, мені здається, вона на багато кроків вперед від Хмельницького, ну тому що Вінниця більш таке індустріальне місто, там є багато інженерів, і от воно раніше стартувало в цьому напрямку збереження малих річок. Подивіться, «Малі річки Вінниці», там достатньо багато уже зроблено, і дуже гарно викладається інформація. Я хочу сказати, що «Малі річки Вінниці», вони запропонували громадській організації «Річки Хмельниччини», де я є членом правління, подати отаку спільну заявку на спільний такий просвітницький проект. Ми громадянам повинні розказувати, які є екологічні проблеми, а річка – це такий, ну, захопливий, складний організм, живий. Його треба вивчати. От я сподіваюся, що молодь Хмельницького буде зберігати ось цей інтерес, примножувати інтерес, нові хмельничанки будуть долучатися, і хмельничани до цього екологічного руху. І обов'язково пані Вікторії Фурманчук, я можу їй тільки щиро поплескати в долоні, тому що ті люди, які от займаються віндсерфінгом, да, які плавають в Південному Бузі, рибалки, також вони бачать стан нашого водосховища, креслю водосховища, і, на жаль, стан поганий. Але за цілком такий реалістичний проміжок часу ми можемо спільними зусиллями значно поліпшити якість води в міському водосховищі. Для цього ще й параметри водосховища треба міняти. Але про це... Тому ми закликаємо наших глядачів не чекати, що хтось щось зробить за вас, а обов'язково доєднуйтесь до тих ініціатив, які вже є в нашому місті, до тих людей, яким не байдуже, і аби вам теж було не байдуже, яким Південний Буг побачать наші діти. Я вам дякую за небайдужість, за те, що ви... І студії, за те, що ви доєднались, пане Павле. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Павло Возденецький, член правління громадської організації річки Хмельниччини, а в студії з нами була ініціаторка флешмобу «Хочу чистий Буг» Вікторія Фурманчук. Дякую вам.